Упродовж наступних 3 днів на Хмельниччині потепліє, не буде денних і нічних мінусів, сонце рідко визиратиме на небосхилі, а от дощ навідуватиметься майже щодня. Дошкулятиме усі вихідні сильний вітер. Найближчої ночі по області буде плюсова температура. 4 грудня з самого ранку можливий невеликий дощ, в обідню пору він припиниться. Вдень прогнозують південно-східний вітер швидкістю 8-15 метрів за секунду. Повітря прогріється до плюс 6. Нетиповим для зими буде 5 грудня. Середня температура повітря коливатиметься в межах плюс 5, плюс 6. Очікуємо опади у вигляді дощу, які падатимуть увесь день. Прохолоднішим повітря буде 6 грудня, плюс 3. У неділю без дощу, час від часу за хмар визиратиме сонце.